Господа, дочимо сіне внікою Твою родину, як буде радіючу, урочисті святою особа на Святе Боже, Висьові в Тебе, та бережемо вас Тебе, і свої дари через Христа, Господа нашого. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий. Амінь. Ідіть в мирі Христові. Богу подяку. Зараз.